Вітаю глядачів Львів Медіа. Сьогодні в мене в гостях Андрій Гнатуш, капітан Збройних сил України. Я додам ремарку, що від початку повномасштабного вторгнення пан капітан підготував майже 12 тисяч операторів безпілотних літальних апаратів. Командою, колективом. Бо це сім'я, це вже навіть не команда, це родина, з якої плече-опліч робимо те, що вміємо. Очевидно, що наша розмова буде стосуватися дронів під час цієї війни за виживання українського народу, але почнемо, напевно, ми з того, що росіяни активно почали тактику терору України з неба. Це і шахеди летять в нашу сторону, і ракети. І безпосередньо запитаюся у вас, як ви бачите, чи змінили росіяни цілі? Тому що якщо минулого року вони нищили нашу енергетичну систему, зараз не думаю, що вони настільки косорукі і криволапі, але виглядає, що вони шукають щось інше. Як ви бачите цей ракетний терор? Є в історії протиповітряної оборони давно. Тобто основні коментарі дають офіційні особи, я ж скажу своє бачення. З самого початку вони працювали по військових об'єктах. Вони думали, що вони нас зламають швидко, в їхніх головах воно захоплювалося все швидко, поставити в Україні свою людину, відповідно зберегти весь майновий фонд, в тому числі енергетичні об'єкти, тому що енергетика для них критично важлива, і інші об'єкти критичної інфраструктури. Їм це не вдалося. Відповідно, для тиску вони почали бити саме по оцих об'єктах критичної інфраструктури, енергостанції, водоканали, очисні, тобто по ланках, які в першу чергу б'ють по нормальному існуванню країни. Їм і це не вдалося в повній мірі. Тому зараз вони зрозуміли, не наша, то не дістанеться нікому. Відповідно, почалися брудні обстріли. Тобто удари так само лягають на житлові масиви, тобто на приватні сектори, де страждають цивільні громадяни України. Тобто це є тактика повального терору, щоб маси сколихнули верха і ті пішли на якісь домовленості. Оце те, що зараз робить Росія. Але ми не зламні. У нас є наша історія, у нас є наша кров козацька. Відповідно, будемо боротися за майбутнє наших дітей. Тому що Російська імперія завжди після того, як з кимось про щось домовлялася, вирізала усіх непокірних, вирізала усіх незгідних. А людей, які сиділи на двох стільцях, вона просто висилала в Сибір за Урал, перемішуючи населення. Подивіться, що було на Кубані, подивіться, що було навіть умовно в Чечні. Історія повинна нас навчити, що не варті домовленості навіть листочка А4, на яких вони можуть бути написані. Ви колись в ефірі сказали, що ворог зупиниться тільки тоді, коли понесе непоправні втрати. Це ваші слова. Так думав і генерал Залужний. Він, зокрема, сказав, що будь-яку армію світу такі би втрати вже би давно зупинили. Станом на сьогодні орієнтовні втрати особового складу – це більше 365 тисяч осіб. Як ви вважаєте, яка цифра для них буде фатальною? Точка неповернення пройдена. Тобто СВО вже у них називається війною. Відповідно, вони будуть старатися зробити все можливе, щоб знищити нас повністю, незалежно від своїх внутрішніх втрат. Єдине, що їх може зупинити, те, що їхні втрати не будуть компенсовуватися ні метром української землі. Оце тим, над чим повинні працювати ми усі. Незалежно, чи ти військовослужбовець, чи ти волонтер, чи ти просто цивільна людина.
Ти маєш робити все можливе для того, щоб зупинити ворога. Він має вмирати, він має калічитися, він має розуміти, що він заплатить за це своїм життям або своїм здоров'ям. І щоб вони не підписували контракти, щоб вони не йшли на оцю їхню лагідну мобілізацію, щоб вони розуміли, що краще працювати на їхніх заводах і отримувати 60 тисяч рублів, ніж іти в армію і отримувати їхніх там 200-250 тисяч рублів. Щоб оце бажання наживе нивелювалося розумінням, що їм буде смерть. Лише так. Залужній, честь, повага, тобто це батько-отаман. Ми всі думали, що є якась цифра, яка може зумовити їхнє отрезвіння народу. Ні. Тобто в них кров на зубах, вони прагнуть її відчувати все більше і більше і більше і більше. Відповідно, єдине, що може бути, це будемо знищувати їх усіх. Буде 100, буде 100, буде 1000, буде 1000, буде 10 тисяч, ляжуть 10 тисяч. Тільки треба розуміти, що досягнути цього можна не дзеркальними діями, а імплементацією новітнього, сучасного, в першу чергу, технологій. Дрони, авіація, тактика застосувань засобів, тобто кроки на випередження, ефективна диверсійна робота. І в першу чергу війна з логістикою. Треба вибивати їхню логістику. Вони зайде, вони тут чужі, відповідно, вони все будуть привозити. Повибивати ці колеса, танки стають металобрухтом, гармати стають металобрухтом, автомобілі стають металобрухтом. Без палива, без снарядів – це все металобрухт, який потім стає російським ленд-лізом. От над цим треба працювати. І в цьому ключ до перемоги, на моє особисте переконання. Знищити їхню логістику. Знищити їхню логістику. Знищувати їхнє ефективне командування, тобто бити по центрах прийняття рішень і знищувати їхню логістику. Тому що в прямих зіткненнях ми несемо так само втрати відповідно до мови війни. Ті, хто атакують, 3 до 1, тобто захищаються, атакують 1 до 3. А в укріплених районах це там 1 до 5, але все одно на 5 їхніх втрат – 1 наша, а їх занадто багато. Відповідно, за рахунок імплементації, повторюся, сучасних засобів війни, ми можемо знижувати оцей коефіцієнт з нашої сторони і підвищувати з їхньої. От і все. І над цим ми плідно працюємо. І закликаємо кожного долучитися до цієї роботи. Сучасні засоби війни, дрони, БПЛА, безпілотники, різні вже назви оцих чудо-машин, тому що інколи здавалося, хіба весільний дрон може знищити ворога, а виявляється, може. Давайте я почну, напевно, з історії спочатку. Чому саме ви обрали цей напрямок БПЛА? Це випадковість. У мене товариш Віктор Таран, він політолог, відома особистість, українець. Відповідно, на початку війни ми думали, як можна найефективніше влитися в ряди оборони. Тобто те, що ми будемо мобілізовуватися, рішення було прийнято для розуміння, куди, і чим займатися. І мені попалася на очі стаття про те, що наркокартель замовив виробникам дрони, які б мали доставляти товар. Поліція замовила тим же ж виробникам дрони, які мали перехоплювати ці дрони. І цей же ж наркокартель замовив цим же ж виробникам дрони, які мали знищувати поліцейські дрони, які нищать їхні дрони. От з посмішкою воно було в голові. І Віктора запитався, що ти знаєш про дрони. Вітя каже, нічого не знаю. Каже, я теж нічого не знаю. Але мені здалося, що от в цьому буде сенс. І ми з Віктором вирішили максимально приділити себе саме цьому напрямку. Була залучена така структура, як Дронаріум, яка існувала до війни, і вони готували пілотів для енергетичної ланки, для аграріїв, тобто цивільному застосуванні. От хлопці так само хотіли себе реалізувати,
Відповідно, так воно зародилося на теренах Львівщини. Тобто, грубо кажучи, такою колискою дроноводства України в повномасштабці є саме Львівщина. З деяким часом, коли стало трішки легше, хлопці повернулися в Київ. Відповідно, був створений так само центр підготовки операторів БПЛА «Крук», який, до речі, станом на сьогодні, 26 грудня, отримав ліцензію від Міноборони на право підготовки операторів БПЛА. Це вперше в історії України приватний центр отримав право здійснювати саме таку підготовку. Відповідно, в той момент ми розуміли, що Російська Федерація має явну перевагу над нами в літаках, в танках, в артилерії. На морі. Наша основна перевага – це мотивація, якісний особовий склад, доступ до технологій, тобто доступ до якихось можливостей наших партнерів. Ми вирішили подумати, де це може бути максимально концентровано, дрони під це підходили. На початку березня ми почали готувати ці речі на базі 125-ї бригади ТрО. Надзвичайно сильно посприяв Горбенко Артур Іванович. Він повірив в цю історію. І направду я скрізь говорю, що, мабуть, цього всього б не було, якби тоді генерал у нас не повірив і не допоміг почати. Тому що ми мали майданчик. І робити це на базі Збройних сил точно було легше, ніж доводити всім, що це необхідно. Бо з нас сміялися. Нам пальцями біля скроні крутили, казали, які дрони. Автомати, гармати, так. А які дрони Київ беруть? Які польоти? Які школи підготовки операторів? А з дня 40-го, 60-го, коли хлопці почали повертатися і казати, що так, ця навичка, вона передова, і очі в небі – це надзвичайно зручно і ефективно, тоді всі звернули на це увагу, а ми вже йшли повним ходом. Ми першу групу почали готувати в середині березня. Емоції, коли перша група або ви особисто завдяки безпілотнику наносите шкоду противнику? Що роботи не початий край. І це просто бездонний океан, в якому треба пливти. І ти можеш вибирати будь-яку сторону світу, і ти не бачиш горизонту. Це технологія. Це був відкритий новий листочок А4 в тактиці застосувань засобів навіть не на арені України, а в форматі світу. Тому що всі зрозуміли, що появилися засоби дешеві, які можуть бути надзвичайно ефективні у протидії з звичними інструментами війни. В середньому там приблизний дрон з вартістю $500 може знищити ворожу техніку, яка коштує сотні, десятків мільйонів доларів. Уявіть, так. Один прекрасний момент появилися FPV-дрони, хорошої комплектації, які ти там з несучим снарядом, кумулятом, хай буде це $1000. Ти знищуєш танк. Роєм, тобто, умовно, 10 бортами, ти знищуєш будь-який танк. Просто вони не розраховані на протидію від таких засобів. І тоді напрягся увесь світ. І не тільки Російська Федерація. З самого початку вони нас відпустили в тому напрямку. Тобто їм воно було не потрібно. В них були їхні класичні засоби, в них була їхня доктрина війни, вони чітко їй слідували. Коли перші білі комірці, які вчора були просто менеджерами, але інтелектуально розвинені хлопці, свідомі, тобто з високою мотивацією, стали коригувальниками нової артилерії. Тоді 3 сімірки якраз зайшли точної. І вони почали нищити по кілька одиниць техніки в день. От тоді Російська Федерація зрозуміла, що десь щось пішло не так. І вони почали нас доганяти, розвертати свою цю воєнну машину в цьому секторі і нас доганяти. І, на жаль,
Вони зрозуміли це, вони вливають колосальні гроші в даний сектор, вони розвивають це з усіх напрямків. Є в них і школи підготовки операторів, от як в нас, так і в них. Є у них дуже сильна школа радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Воно їм дісталося ще з Радянського Союзу, вони це не втратили, вони це не знищили, ну тобто вони це наростили. Поребах-рерах – це передова країна в світі. Плюс вони свої вироби зразу апробовують і модернізовують відповідно до реалій війни. В певній мірі ми ж полігон, в певній мірі та сторона агресору, вона точно засвоює помилки, виправляє їх і модифіковує. Відповідно, поставивши певну ставку на даний сектор, вони почали нарощувати надзвичайно великі потужності. І якщо ми не сформулюємо нашу стратегію, то ми почнемо відставати критично у значному показнику. Речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав про те, що росіяни почали більше активно атакувати дронами при фронтовій області. Змінюють акценти. Як ви вважаєте, чому саме зараз так? Тому що це простіше і дешевше, ніж пускати ракетами чи артилерією? Однозначно. По-друге, пілоти навчились пілотувати. Появилися системи штучного наведення цілей. Вони так само працюють у секторі застосування роїв. Ну, тобто, коли кілька одиниць керуються одною програмою. І от вони працюють комплексно. Не в кожного борта є свій пілот, к приміру, а от він керує ескадрилією. Шахеди – це баражуючі боєприпаси. А насправді світ з такого сектора класу БПЛА, він пішов значно далі. Вони вже йдуть носіями ракет самі по собі. І коли воно все починалося, і коли вони це все розгортали на базі Львівщини, і я казав, що це має бути предметом в кожному профільному навчальному вузі, чи в Академії сухопутніх військ, чи Прикордонної служби, чи Національної гвардії України, чи в центрах підготовки там різних сил та підрозділів, то зараз я скажу, що це має бути окремим родом військ. І це вже не просто інструмент, як бінокль в руках когось, це засіб, який цілеспрямовано може виконувати поставлені завдання, які заміняють людину. Ти можеш піти ніжками в посадку, а можеш полетіти подивитися. Рахували, скільки ви особисто знищили? Наскільки ворожої техніки? Хлопці працюють. Наше завдання – готувати. Хлопці працюють. А так от приблизно скільки ваших хлопців знищили? На яку суму? Це колосальні гроші. Хлопці пілотують засоби, які коригують хаймерси. Хлопці здійснюють виходи за стрічку. Ми працюємо максимально ефективно. І збиток, який нанесений Російській Федерації понад 10 тисячами операторів БПЛА, він вагомий. Якщо Росія вирішила в даний сектор влити в один прекрасний момент $1 трильярд рублів, це про щось та й значить. Якщо вони визначили, що вони хочуть виготовляти 1 мільйон дронів в місяць, FPV, це про щось та й значить. Ми попереду планети усієї в даному секторі. І надзвичайно важливо розуміти цю перевагу, максимально плекати цю перевагу, нарощувати дану потужність, приймати там певні кроки для того, щоб створювати нові лінії, в яких в нас є однозначна перевага. Росія зараз, по суті, підхопила нашу ідею, так?
Про це ви багато тільки що розказували. Підхопила, розгорнула, наростила Так. і побігла попереду нас. Наскільки ми десь від них зараз відстаємо? В секторі роторних дронів, мабуть, ні. Тому що якість особового складу у нас однозначно вища. На 4 наших чоловіки у нас 4 вищих освіти, а у них таки 3 судимості. Тому що з російської сторони сюди в основному йшли хто? Авантюристи, заробітчани і кар'єристи. Однозначно, що якщо їхньому полковнику пообіцяли земельну ділянку на березі Азовського моря, то він буде старатися служити справно своєму царю, тому що його вічна мерзлота його на пенсії не влаштовує. Він не просто так ішов в армію, він йшов, щоб без землі рідної не бачити. Отак. Кар'єристи. Ця категорія описана. Заробітчани. Ну, звичайно, якщо він на своєму заводику мав, повторюся, 60 тисяч рублів, різна Умовно, категорія, приблизно. то в армії він отримує 200-250 тисяч рублів. І за ці гроші, які вони отримують на руки, вони ж в першу чергу скуповують нерухомість на окупованих територіях. Тому що наші громадяни виїхали, а вони там зараз і так перебувають, відповідно, скуповують це по заниженій вартості або просто рейдерять, забирають. Ну, тобто вони ж варвари, вони ж як Оркостан. Що з нього взяти? Він по-іншому не вміє. Ну і оця третя категорія авантюристів, вони в них закінчились. За перший рік війни оці авантюристи, оці, хто переконані, що вони воюють з нацизмом або з якимись такими моментами їхньої пропаганди, вони фізично закінчились. На сьогоднішній час для них це інструмент заробляти гроші. У нас же ж це національно-визвольна боротьба для збереження нашої держави, для того, щоб наші діти посміхалися і жили тут, носили вишиванки, а не тинялися по світу і розказували, що була така країна, яку розірвали. Таке не буде. Відповідно, оця наша основна перевага – якісний особовий склад. Це на голову вище, ніж їхня публіка. Відповідно, імплементація, розуміння, сприйняття, освоєння тут буде вище. Що стосується сектору FPV-дронів, де багато значить, власне, що ця матеріальна компонента, то, звичайно, Російська Федерація почала вливати шалені гроші в даний сектор, розвивати його. І у них поруч Китай, відповідно, всі комплектуючі, всі якісь отакі дріб'язкові елементи, які нам отримати цей час, вони можуть отримувати в короткому проміжку. Відповідно, воно у них іде з наростаючим коефіцієнтом. Але ми можемо сказати те, що ми ще задали такий тренд, як морські дрони. Точно так. Це, мені здається, просто таке ноу-хау, яке дуже... Дрони ж вони не тільки літають, вони і їздять, вони і плавають, вони і повзають. Тобто це те, що буде з нами тепер назавжди. І робити це вони будуть з кожним місяцем все далі, тобто мається на увазі летіти все далі, все вище, бачити все краще, нести все більше, виконувати різного роду опції. Це те, що буде. Так, морські дрони передають вітання Кримському мосту. Морські дрони передають вітання російським кораблям, лодкам і засобам, які плавають на морі. Хоч вони так само вчаться, як можна протидіяти цим засобам. Розумієте, повномасштабна війна – це є система боротьби дії проти дії. І на кожен день якогось застосування засобу появляється момент, коли йому придумують захист. І тоді вже думається, як обійти цей захист. І це гонка вічних озброєнь. І ми виховуємо поруч себе страшного монстра, який до того опирався просто на кількість особового складу, і він ніколи не цікавився технологіями. Їхній основний девіз було «мамки ще понарожають».
Там було грубше, але по суті так. То зараз вони зрозуміли, що тим хлопчикам можна в руки дати технологічні засоби, дешеві, якими вони можуть чудити, вичужувати по всьому світу. А як тоді їм протиставлятися? Що тоді робити нам? Ну, так, ви вже згадали частково, і про це говорив Залужний, що нам треба нові технології, нові розробки. Так воно ж є. В першу чергу необхідно зрозуміти, які люди можуть це робити. Друге, вони мають могти максимально між собою ефективно комунікувати, взаємодіяти. І кожен має бути на своєму місці. Якщо вони інженери, вони працюють як інженери. Якщо вони пілоти, вони працюють як пілоти. А не сьогодні ти пілот, а завтра тебе оприділили в штурмовики. Таке ж так само трапляється. Відповідно, якщо в Російській Федерації це буденність, то нам треба в першу чергу берегти якість особового складу. І, тобто нарощувати оцей елемент підготовки. За рахунок цього моменту ми можемо бути набагато ефективніші. У перемоги є хресна мати, ім'я і підготовка. Максимально акцентувати увагу саме на цей напрямок. Друге, максимально спростити етапи, об які, як об скали, розбиваються ініціативи таких людей. Тобто щось розмитнити, щось завести, щось отримати. Для того, щоб зробити це все легально, ти маєш оббігти десятки кабінетів. Та точно не на часі ця бюрократія. Ми спочатку робимо, а потім оформляємо документацію. Далі йти попереду. Тобто класифікувати, наприклад, тих же самих пілотів дронів у підготовці, не просто там підстан пілота і пілот, а хантери, мисливці на їхніх операторів дронів, дефенсери, ті, хто будуть захищати наших операторів, пілоти, тобто, які по суті, будуть це спеціалізація. Поглиблювати їхні навички. Спеціалізацію, так само і тут. Звичайно, поглиблювати їхні навички відповідно до особливостей завдань, які ставляться перед ними. Забезпечувати підрозділи їхнім операційним столом, їхнім набором скальпелів, ножів і необхідного інструментарію. Тобто це підходити трішки з глибшим якимось розумінням до проблематики. І точно, це точно має значення акцент на підготовці. Важливо, хто готує, важливо, скільки готують, важливо, де готують і кого ми маємо отримати на виході. А чи кожен може стати оператором БПЛА? Дивіться, оператором роторних дронів з 10 людей, які прийдуть, 8 полетять. Угу. Вони будуть літати. Але протягом цього часу підготовки частина людей розуміє, і от це над чим я особисто працюю, щоб людина усвідомила, що це може бути не її скіл. Тобто вона буде могти це робити, але вона не буде ефективно бігти в ногу з часу. Тому що на сьогоднішній час БПЛА – це не тільки пташка і пульт в руках. Це і маскування, переміщення, зв'язок, орієнтування, тактика застосування. Тобто це є комплекс заходів, яких треба розумітися, тобто за чим треба пильнувати, слідкувати і постійно могти пристосуватися до реалій. Це треба це для себе усвідомлювати. Що стосується тих 8 інших, хто буде літати, 6 з них буде літати добре. Тобто вони будуть виконувати завдання, в них все буде вдаватися, в них воно буде виходити. 4 загоряться цим бажанням. Тобто вони будуть щось думати, модифіковувати, вичитувати, пробувати, отримувати догани, плювати на ті догани, бігти далі. Тобто вони загоряться цим, їхнє серце буде сповнене бажанням розвиватися, і вони будуть боротися за те, щоб бути пілотом. Оце отак. 20% з тих, хто в небі,
будуть могти бути операторами FPV-дронів. Це інший клас дронів. Там трішки інші вимоги. Під них краще попадають молоді люди, геймери, особи, які мають розвинену дрібну моторику. От непоганий вестибулярний апарат, хоч це знову ж таки не визначальна ланка, але це те, що має значення. Тобто кожен п'ятий з тих, хто в небі, може бути оператором FPV. І ударником, тобто пілотом дрона камікадзе, це лише 10% з тих 20%. Оце те, що має вагоме значення. І це те, що треба розуміти і з чим треба працювати. Тобто пілотів важливо перед тим, як направляти на підготовку, їх відібрати. Хто куди? Звичайно, протестувати, поспілкуватися, зрозуміти, чи підходить він, чи не підходить. По-простому відсіяти. Ви ж перед тим, як брати людину на роботу, ви ж проводите співбесіду, правда? А не набираєте всіх, а потім в ході діла, як завод не виконує план, починаєте їх відсіювати. Та ні, відповідно до якості фільтрації, до якості оцього відсіювання, ви отримуєте якісніший особовий склад, з яким легше працювати, і кому простіше це все пояснити і обучити. І коефіцієнт ураження їх буде значно вищий, ніж середньостатистичний. В Російській Федерації воно становить 5-7%. Відповідно, через те, що вони беруть масу телеграм, відправляють масу людей в навчальні центри, і там вже інструктора з ними мордуються. Бо їхнє значення випустити в кінці отаку-то кількість пілотів. А які вони будуть, ті пілоти, нікого не цікавить. Ні, нам необхідно підходити якісніше. Нам необхідно відбирати людей. У нас почалась кампанія рекрутингу. Відповідно, оцих асів, їм треба дати можливість реалізувати себе у війні, вберегти їх у війні для того, щоб вони були саме ефективними пілотами в цьому протистоянні. А багато зараз хочуть стати пілотами? Це тренд. Це дуже серйозний зараз З чим тренд. це пов'язано? Ну, перш за все, час диктує моду. Другий нюанс – це ти можеш за рахунок цього скіла підняти коефіцієнт виживаємості свого підрозділу. Угу. Це так само близько на 20% виживаємість виростає. Ну, тобто, по-простому, ти або 10 кілометрів ніжками, або 10 кілометрів засобом, який ти можеш навіть втратити, в тебе буде можливість застосувати другий. Тобто в тебе з'являється розхідний матеріал, на який ти можеш перекладати особливості своєї роботи. Знаєте, розвідка як Віларибо, Вілабаджо. От там, де розвідка літає, Віларибо, і розвідка, яка не літає, Вілабаджо, то цієї вже нема, на жаль. Тому що міні-поля, засідки, ну, тобто якісь там суміжні речі. А тут у тебе є засіб, який ти можеш використати для того, щоб він виконав ефективно твою роботу. Ви згадали про FPV-дрони та і про те, що геймерські навики допомагають. Чи є значення, яку гру грали? Аркади. Тобто там, де швидка реакція. Там, де тобі необхідно бути учасником процесу. Ну, в будь-якому випадку, ну, тобто там, де розвивалася дрібна моторика. І я вам більше того скажу, напевно, кращими пілотами, яких я знаю, це саме молоді люди. І я бачив, як ми навчали діток, які потім працювали з тими ж самими військовослужбовцями в паралелі, і які вони давали результат. І ви не повірите, хлопці розкатували військовослужбовців на 3-4, тому що для них це гра. В них це як реаліті-шоу, для них це просто якийсь такий вау. Вони повністю влиті були в процес. Старшим важче.
Ну, тобто це точно не лімітує, але старшим важче. У мене був чоловік, він позивний дід, 64 роки, став пілотом. А І скільки, молоді за ним бігали. а скільки часу потрібно на підготовку пілота? Життя. І плюс 1 день. Базовий курс підготовки – це є 5 днів. Тобто це мінімальний проміжок часу, протягом якого можна надати достатню кількість інформації для того, щоб вибудувати оцей фундамент, з яким людина може потім працювати в тому житті. Тобто кожен далі собі визначає, що саме він хоче побудувати на цьому фундаменті, куди він хоче бігти і чого хоче досягнути на фініші. Після цього, після бази, люди, як правило, формують свій нальот. Це може бути там 100-150 годин. Тобто, що вони вже на практиці застосували всі отримані знання. Після чого йдуть на суміжні курси. Поглиблений курс – це умовно 10 днів підготовки, чи визначаються з якимись додатковими типами бортів. Пересідають на літаки, умовно, ну, тобто на тип крило, літак, або там стають пілотами FPV. Тому що це більш таке динамічна робота. Ну, тут можна подякувати ворогу, нанісши йому зворотній удар. Тому в певний момент цей сектор став надзвичайно популярним. Бо одне, коли ти стоїш в лінійній обороні і просто ловиш прильоти з неба, і що ти можеш йому зробити? Стріляти в його напрямку, правда? Ураження від стрілецьких зіткнень показників Першої світової – 7%. Все одно основні ураження наносяться артилерією і авіацією. Так воно було, так воно є, і так виглядає, що воно ще буде. А тут у тебе з'являються засоби, якими ти можеш долетіти до супротивника, скинути йому щось на голову або подякувати йому в один кінець. На це він і камікадзе. Це про популярність ще маю уточнююче запитання, тому що мені здається, що чому настільки популярна саме ця професія у Збройних силах України, тому що є оця така думка, що оператор дрона чи то безпілотника дуже далеко від лінії фронту. Що він злетів, безпілотник будь-якого типу там полетів, свою роботу зробив, він вернувся назад, і людина, як військовослужбовець, у безпеці. Наскільки це так чи не так? Це надзвичайно викривлене сприйняття реальності. Так точно не є. І я вам скажу, як людина, в якої воно на руках народжувалося. На самому початку на пілотів дронів не тратили міни. Тобто по них не стріляли. Це не вважалося екіпаж 2 людини, це не вважалося скупчення піхоти. Жужить та й жужить, Бог з ним. Тобто не йому з ним розбиратися. Після того, як дрони показали себе на війні, на операторів дронів, на якісні екіпажі, ворог не жаліє нічого. Вони викатували гради, вони викатували урагани, вони накривали посадки там площею в стадіони для того, щоб знищити ефективні екіпажі. Бути дроноводом на сьогоднішній час – це бути тим, хто повинен вміти вальсувати зі смертю. Треба розуміти, що на тебе можуть бути готові застосувати ракету. Не міну, а ракету. І є матеріали наших хлопців, наших золотих драконів, де мавіки збивалися, по них стріляли з панцирів. Таке так само було, тому що вони побачили позиції супротивника і було визначено, що треба ліквідовувати. Тобто якийсь весільний дрон впрагнули знищити професійними засобами протиповітряної оборони. Вони розуміють ці ризики, тому що
Минулого разу вони пропустили такий дрончик, який скоригував роботу артилерії по колоні руху супротивника і розніс її в пух і прах. А якщо не розніс, то пошкодив так, що необхідно значні часові якісь періоди для того, щоб відновити їхній стан. Якщо розвідка – це елітна піхота, то аеророзвідка – це є елітна розвідка. Тому що ти маєш бути в трендах софтів, програм, антен, ти маєш розбиратися не лише в програмуванні, але й в фізиці, з нею не домовишся. Ти маєш розбиратися в основах якоїсь радіоелектроніки, ти маєш розуміти, що може вийти з ладу, ти маєш могти це змінити, поміняти, відремонтувати. Ти маєш думати і думати кожного дня. Тому це так само одна з причин, чому даний напрямок стає настільки популярним. Тому що там ти постійно в розвитку. Які ще стереотипи стосовно операторів безпілотників вас дратують? Жінки. Наприклад, поясніть, бо я, напевно, це не в курсі. Це дуже гарний фах для жінок на війні. Пілотеси, вони, напевно, більш скрупульозніше підходять до поставлених задач, вони більш старанні. Вони, якщо вже цим загорілися, це шикарніші військовослужбовці. Тобто стереотип в тому, що жінка не може? Не місце на війні, умовно. Тобто в дроноводстві точно так. Що стосується, що це легко, так іди спробуй. Міф про те, що вони в безпеці, якщо на тебе готові застосувати ФАБи, якщо по тобі готові застосовувати ракети, а є цілі групи, які у них починають профілюватися на тому, щоб ідентифіковувати певні екіпажі і полювати на них, таке так само є присутнє. Відповідно, це твоя вага на цій війні. Міф чи правда, що є випадки, доволі поширені в українському війську, що якщо дрон впаде, то за ним посилають військовослужбовці, навіть якщо це небезпечно для життя? Це рішення самого військовослужбовця. Ні, це... на початку війни було 3 причини, чому велика кількість засобів, які були в небі, вони були знищені. Одна з них – це те, що пілоти дронів думали, що літати на війні так само, як літати в мир. За це йшла плата. Другий момент – це незнання, нерозуміння тактико-технічних характеристик засобів і нецільове їхнє застосування. І одне, коли це відбувалося через ненаявність інших варіантів, а інше, коли це відбувалося через небажання, нерозуміння розібратися з самим фактажом. Не страшно втратити борт. Тобто це розхідний матеріал. Але страшно, коли ти не боїшся постійно втрачати борти, коли ти думаєш, що завтра буде ще, завтра буде ще, завтра буде ще. Відповідно до ситуації, якщо це є борт, який отримав надважливу інформацію, і надважливо, щоб ця інформація потрапила, тобто саме до вас, або ви могли там видати з позиції своїх хлопців, з глупу, з дуру, там, знявши себе, і ви розумієте, що ця інформація є біля борта, який є біля їхніх позицій. Ти визначаєшся ризиками, що буде і коли, що трапиться. І третя причина, то що я кажу в основі тих значних втрат матеріально-технічної бази, це те, що різні ланки, різні рівні управлінь, вони спілкувалися різною мовою. Тобто були хлопці, які пілотували, приносили інформацію командирам, к приміру. Командири не були ознайомлені з даним сектором, вони не хотіли розібратися з цими речами, або, знову ж таки, хотіли, але в міру того, що немає часу, в міру того, що в них інша база, в міру того, що в них інша освіта,
От, вони це сприймали по-своєму, доповідали це своїм баченням, їхнє командування сприймали це своїм баченням, доповідали своїми очима, відповідно, рішення якось воно викривлялося. Тому надзвичайно важливо, щоб була єдина система підготовки від виконавців до людей, які приймають стратегічні рішення. Відповідно, це тоді нивелює можливість дачу оцих таких дурних команд, ідеш, дістаєш засіб. Він розуміє ризики, він зважує оці шальки терезів і чітко видає команду. А не ідеш, забирай, бо я сказав. Необхідно вміти аргументувати, чому ні. Списання втрачених бортів – це доволі... Це головна біль. Це головна біль. Це страшна головна біль. І по документації це, що списати дрон, що списати літак, одні папери. На жаль. З цим необхідно працювати. Необхідно працювати так само з нормалізацією можливості застосування FPV-дронів камікадзе. Типу носіїв, носіїв зарядів. Тому що на сьогоднішній час це є проблема. І є командири, яким начхати на цю бюрократію, і вони кажуть, хлопці, робіть, бо це ефективно. Бо на сьогоднішній час це надзвичайно ефективно. А є люди, які кажуть, що та ні, нам необхідна нормативно-правова база, щоб могти вчиняти подібні речі. От максимально давайте, бюрократія має бути, закон має бути, буква реалізації, застосування, вона має бути прописана, однозначно. Але якщо десь можна щось спростити, то давайте виконувати оці елементарні закони математики. Звести до спільного знаменника, скоротити по застосуванню і вийти в ефективну лінію. Оце точно те, що має значення. Волонтери говорять про те, що все-таки держава має перебрати на себе функцію забезпечення безпілотниками, дронами Сили оборони. Президент на своїй прес-конференції сказав про те, що наступного року Україна планує виготовити близько 1 мільйона дронів. Військовим було б простіше, якщо б держава забезпечувала повністю безпілотниками. І дам зразу наступне запитання: скільки нам потрібно безпілотників, аби, що називається, війти знову оце, отримати першість? Росія заявила 1 мільйон у місяць. Нам треба йти так само. 1 мільйон у місяць – це якщо вони зможуть працювати з тою самою ефективністю по ураженню, а це 5-7%, давайте перерахуємо, скільки вони будуть могти готові знищувати нашого особового складу, українських військовослужбовців, застосовуючи, уражаючи тих 5-7% з мільйона. Це шалені втрати. Відповідно, максимально акцентувати увагу на розробках протидії. Є над чим працювати, є основи, є люди, які в цьому розбираються. Тобто ми потужні інтелектуальні в своєму розвитку. У нас є цілі інститути. Максимально долучити науку до вивчення даних проблем. Не менше 1 мільйона одиниць. Не менше 1 мільйона одиниць. Відкривати центри підготовки, власне, ефективних пілотів. Не проганяти їх в кількість і дивитися, що кількість переросте в якість, а зразу готувати якість. Зразу їх розділяти і готувати по напрямках. Тому що час на сьогоднішній період грає з нами злу гру. І проте, перше питання, нагадаю, яке я вам ставила: чи простіше буде військовослужбовцям, якщо держава повністю буде забезпечувати безпілотними літальними апаратами? Нам необхідно, щоб дані ініціативи лунали не в кулуарних розмовах, а звучали на національному рівні. Щоб це питання піднімалося під куполом Верховної Ради, щоб про це відкрито говорив світ, щоб міжнародна допомога так само була спрямована в секторі дії протидії саме по цьому напрямку.
акцентувати на цьому увагу. Скрізь. І завжди. І тоді у нас щось вийде. Ми мали шалену перевагу. Тобто ми бігли попереду всіх. В один прекрасний момент ми почали оглядатися назад, дивлячись, де наш супротивник. А він біг, дихаючи нам в шию. І, ви знаєте, оцей якраз момент є критично важливий. Ти дивишся, де він є, а він тебе в цю мить переганяє. Воно не фінально. Тобто я не скажу, що це утопічне протистояння, але нам необхідно наростити. І ми можемо це робити. І за допомогою підтримки органів місцевого самоврядування, за допомогою розгортання державних програм підтримки, воно точно має ефект. Юнайтед-24, оця армія дронів, коли фінансувалася підготовка операторів БПЛА приватними школами, це було ефективно. Тобто воно мало значення. Чомусь припинилось. Навіщо? Зупиняти те, що є ефективним. Навпаки, необхідно розгортати, нарощувати, включати це саме в підготовку мобільних вогневих груп для підтримки протиповітряної оборони, тому що це ж та сама протидія шахедам, а це безпілотники. Розвиток напрямку радіоелектронної боротьби. Є виробники, яким просто дати якийсь патронат у секторі комунікації, взаємодії навіть між собою. А можливо, вартує розглянути якийсь імунітет по питанню їхньої мобілізації. Так само точно має значення. Ви маєте на увазі. Так, є приклад. Чоловік, який писав код по сектору одної програми, тобто вона має значення в форматі роботи наведення бортів. Він їхав, його зупинили, відповідно, з певним часом він мобілізувався. Цей кусок коду був суто на ньому. Для того, щоб зрозуміти, переписати, знайти заміну, тобто компанія вилетіла в часовому проміжку в 2,5 місяці. Я не знаю, що ефективніше, якби він був тим програмістом і доробив цю програму, і вона б знайшла застосування в масштабах держави, чи те, що він став піхотинцем. Тобто це для дискусії. І над цими речами треба думати і приймати якісь такі максимально соломонові рішення по ефективності залучення, застосування людей. А від однієї близької людини, яка на лінії фронту, я чула таке порівняння, що зараз війна нагадує зоряні війни, особливо вночі. Коли ти сидиш в окопі і ти чуєш жужжання зі всіх сторін, і потім починається туди-назад, їхні, наші, потім піднімаються реби, і тоді настає кілька хвилин тишини. А це зразу були зоряні війни, просто не всі про це розуміли. Ми зразу зрозуміли, що тут просто окремий світ війни. І тому я наголошую, що той, хто буде приймати максимально прогресивні рішення, і максимально вони будуть такі, що будуть з пантелику збивати супротивника, той буде мати перевагу. У нас є шахівниця. Ми граємо тими самими фігурами. Тільки у них тих фігур набагато більше. І ми розуміємо, що в дзеркалі війни такими ж самими правилами ми швидше за все ми закінчимося. Нам треба доставляти нові фігури, з якими вони не працювали раніше. Або починати робити так, щоб наші фігури починали ходити так, як в них вони не ходять. Не кінь буквою Г, наприклад, а буквою Г. А буквою Д із хвостиком. Розумієте? Зносячи все кругом себе. Технології і ще раз технології. Один з крайніх ваших дописів на Фейсбуці. Ми диктуємо правила і тренди. Європа записує. Росія вчиться як ніхто. Готуємось могти, боротися. Бо прийде пора, і до неї потрібно бути готовим. Війна торкнулася кожну сім'ю. І коли ми говорили рік тому назад, що хлопці, готуйтеся, ми ж не девізами
зверталися з екранів телебачення до чоловіків. Ми просили, щоб вони освоювали ці скіли. Ми просили про те, щоб вони розвивалися і нарощували оці навички. І питання управління дронами – це критично важлива перевага, яка може бути присутня в підрозділі, якщо воно виконується добре. І навіть якщо ви не попадете на фронт, і якщо ви не будете мобілізовані, вміти користуватися дронами, це є ефективно. Це як права. Ти можеш не їздити, але якщо ти вмієш це робити, ти не знаєш, коли трапиться цей момент, що тобі доведеться нажати педаль газу. Приходьте до нас, ми навчимо, ми обучимо. Ви отримаєте масу вражень, ви отримаєте досвід, ви отримаєте гарний настрій і в будь-якому випадку те, що в один прекрасний момент, де ви б не були, може подарувати посмішку вашим рідним та близьким. Чи це буде селфі в Карпатах з дрона, який ви позичите, візьмете в оренду, чи це знову ж таки буде якесь там протистояння, де ви побачите ворожу ДРГ, яке рухається в вашому напрямку. Очі в небі – це точно круто. І воювати ми повинні так, я це хлопцям кажу, от своїм пілотам, щоб русаки, повертаючись в свої аули, в свої юрти, виходячи вночі з хати, боялися дивитися на небо. Їм ввижалися дрони серед зірок. Їм ввижалося, щоб по них прилетіло. Тому що очі в небі – це є те, що зберігає життя на землі. Пане Андрію, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, Андрій Гнатуш, капітан Збройних сил України, один із співзасновників Центру підготовки операторів БПЛА, сьогодні був в ефірі Львів Медіа. Тобто, якщо ви хочете стати оператором дрону, отримувати задоволення та служити своїй державі, то пана Андріївщина. Ласкаво просимо в небо.